До настання календарної весни залишилися лічені дні, а поки зберігається мінусова температура, військовим необхідні засоби, які допоможуть зігрітися в окопах і бліндажах. Саме тому волонтери української команди працюють в посиленому режимі, аби забезпечити наших захисників такими необхідними зараз хотпаками, до яких входить міні-піч спиртова та хімічні грілки. У нас хлопці стоять, захищають кордони нашого міста. От, вони стоять там у полі, там, ну, понятно, і зима, холодно, і от якраз їм видаємо, щоб обігрівались цими обігріваючими засобами. Це благодаря, значить, українській команді. Також ж теж в нас є сім'ї, дітки є в наших бійців. От якраз ось для діток це теж, ну, допомога дуже така существенна. Добровольчі формування в перші дні війни відіграли важливу роль у захисті Сумщини від російської навали і по сьогоднішній день продовжують виконувати бойові завдання на різних напрямках. Тактична підготовка, аеророзвідка, перша медична допомога. Інтенсивні тренування відбуваються мало не щодня, і їх мотивації можна тільки позаздрити. Дуже тяжко зараз із Збройним силам допомагають, ну, і нас треба підтримувати. От, то ми надіємося на наших волонтерів, ці святі люди, які нам допомагають якось вижити тут, тому що ми ж зарплати не отримуємо, нічого, люди стоять, добровольно прийшли. Та на даний момент, значить, для захисту нашого міста, в частності, от, нам би необхідно, от, допустимо, перші пікапи, де ставляться кулемети, браунінги, ну там ставимо різні, різного типу кулемети, от, пікапи, потім, ну, щоб не нагліти, дрони, треба нам дрони. От, ми, тут є у нас кулібіни свої, ну, у нас не фінансово, нема нічого, а кордон рядышком. Ми запускаємо, поздоровили москалів і назад. От, ну, у нас не вистачає цього. Це в першу чергу, що для цього треба. Для виконання своїх функцій ДФТГ, окрім озброєння, мають і інші потреби, які забезпечуються за рахунок місцевих бюджетів плюс власним коштом бійців. Вагому допомогу надають благодійники і волонтери, які стали однією з ключових ланок підтримки ЗСУ та підвищення обороноздатності країни. Саме місцеві загони територіальної оборони, добровольчі формування, які безпосередньо займаються безпекою і обороною і міст, і громад, бо дякуючи Збройним силам ми витримуємо опір і тримаємо опір на самих гарячих фронтах війни, але Збройні сили – це, ну, глобально. Вони займаються, так би мовити, боротьбою з країною-агресором, от, і тримають майже 2000 кілометрів фронту. А от наша прикордонна Сумщина, де 560 кілометрів кордону, постійне вторгнення ДРГ, постійне бомбування, артобстріли. Якраз цими питаннями безпеки займається добровольче формування територіальної оборони, уже місцеве. І дуже важливо їм допомагати. Добровольці – це про ідею, братерство, самоврядну свободу і порядок, говорить начмед військового формування Микола Лазарович. Люба підтримка, яку нам надають і рядові громадяни, і бізнесмени, і громадські організації, і благодійні фонди, вона дуже нам потрібна і дуже нам допомагає. Тому що ті кошти, які видає місто, вони дуже обмежені і в основному тримається все на ентузіазмі людей, які згодні захищати своє місто. У нас дуже багато і відставних військових, і співробітників силових структур, які в статусі офіцерів виходили на пенсію, а зараз в статусі рядових бійців стоять на пропускних пунктах і несуть службу рядового воїна. І зрозуміло, що ми вдячні українській команді, яка постійно нас підтримує, допомагає нам зараз тим, що актуально. Це хотпаки для забезпечення рук і ніг, щоб не замерзали, коли бійці несуть круглодобову службу.
Завдяки нашим мужнім і незламним військовослужбовцям, які титанічними зусиллями стримують сьогодні російську навалу, а також спільними зусиллями небайдужих громадян і волонтерського штабу «Українська команда», віримо і наближаємо нашу перемогу.